На участь у тестуванні вже зареєструвалося понад 3600 майбутніх абітурієнтів, найбільше як 5500 тестувань. За підрахунками організаторів ЗНО, це більше 50% учасників, що візьмуть участь у незалежному оцінюванні в 2013 році. Пробне тестування покликане ознайомити абітурієнтів з процедурою проведення та допоможе подолати психологічний бар'єр. Воно максимально наближене до тестування основного. Цього разу на пробному тестуванні застосують навіть металошукачі. На пробному тестуванні ми хочемо використати, застосувати металодетектори для того, щоб цей інструмент контролю за невикористанням технічних засобів, мобільних телефонів, не став несподіванкою на основному тестуванні. І якщо будуть порушення на пробному тестуванні, то ми зможемо це вже продемонструвати. Реєстрація на основне тестування розпочнеться 4 січня. Цьогоріч вона триватиме 2 місяці, до 5 березня. Спеціальних пунктів створювати не будуть, уся реєстрація персональна. На цьому етапі важливо визначитися з університетами, напрямом підготовки і переліком предметів. Умови вступу до вищих навчальних закладів на 2013 рік суттєво не відрізняються від попередніх. Здавати тести можна з 4 предметів, обов'язковий з української мови і літератури. Документи можна подавати у 5 вищих навчальних закладів, по 3 спеціальності в кожному. Предметів, з яких можна складати тестування, 11. Відтепер тестуватись можна також зі світової літератури. У нас реєстрація буде тривати в 2 етапи. Перший етап – це, власне, формування заяви реєстраційної картки, інших документів. Це все треба відправити в регіональний центр на вказану адресу. Після цього регіональний центр опрацьовує ці матеріали. Ці документи, якщо вони подані правильно і в терміни зазначені у наказі, то, відповідно, їх реєструють і на домашню адресу, вказану під час реєстрації, учаснику тестування прийде сертифікат.